місто Ізюм, вулиця Першотравнева, 2. В цьому будинку внаслідок авіаудару російськими військами загинуло 54 людини. Ви можете побачити, що будинок прямо посередині зруйнованим, і саме тут, в підвалі, знаходились всі ці люди. Вони проживали в цьому будинку, і ще за свідченням місцевого мешканця, який допомагав витягувати вже понівечені тіла, прийшли навіть з сусідніх будинків. На жаль, саме для них трагічно закінчилась ця спроба російських військ принести в Україну русський мір. Всі ми бачимо, що русський мір – це завжди біль, це завжди руйнування, це завжди те, що приносить нам всім українцям біль. Це геноцид української нації. Наша задача, щоб кожна жертва не залишилась наодинці зі своїм горем, щоб ми всіх встановили, щоб ми родичам розказали, за яких обставинах все це відбулося. І саме головне, щоб військовослужбовців російської армії та вище керівництво цієї держави понесло законне покарання. Покарання судове і покарання Боже. Точно це буде.